ще один домашній поєдинок. Енергія приймала запорізькій Арпі у межах другого туру екстраліги. Обидві команди не заробили жодного очка у минулих матчах, тож гра була видовищна. Хто ж таки переміг, знають наші журналісти. Новачки екстраліги запорізькій АРПІ приїхали до Львова за перемогою. Ми нова команда, ще спраглі до перемог. Стартували у екстралізі з домашньої поразки, тож хотілося набрати перші очки якнайскоріше. Енергетики також стартували із домашньої поразки. Та й після Суперкубка не перемагали вже три матчі поспіль. Вболівальники чекали на голи. І перший тайм справді дарував їм таку надію. Львів'яни мали більш упевнений вигляд. По черзі штурмували ворота Івана Гурка, Віталій Ковальчук, Олег Легензевич та Віталій Радевич. Але голкіпер запоріжців надійно охороняв свої володіння. Тож на перерву команди пішли без голів. Якби підтверджували ті свої впевнені дії голами, я думаю, набагато простіше було б зіграти. У першому таймі на хвилин 7 ми підсіли. Я навіть занепокоївся, чи не стомились хлопці, але вони запевнили, що все гаразд. Зібрались з силами і налаштувались на гру. З трибун за матчем «Енергії» спостерігав травмований Віталій Танський. Один із лідерів команди сьогодні міг допомогти лише порадами. Віталій Танський, звичайно, не один з лідерів команди, нам його не вистачає, він не досвідчений гравець, десь би якраз і Сергій Коваль, щоб повести за собою, не вистачає. Нулі на табло не надихнули енергетиків на продуктивний другий тайм. А от новачки екстраліги АРПІ навпаки почали грати гостро, раз у раз прориваючись до воріт «Енергії». Один із таких проривів після помилки 9-го номера львів'ян завершився голом Михайла Трубарова. Не змогли врятувати свої ворота ні Пітуля, ні Пелех. Гол перший. Я не скажу, що надломив, але після того якось почали, більше хотіли відіграти, і все одно так. Моменти ніби створювали, але якось ми до завершального, чи завершальний пас віддати на гол, чи завершальний удар зробити, якось ми то, одним словом, є на чим працювати. Та на цьому гості із Запоріжжя не зупинились. І вже через 7 хвилин у воротах Пітулі розписався Андрій Огнистий. Енергетики намагались нанести удар у відповідь, але ні Ковальчук, ні Пелех не змогли скоротити відрив. Я навіть сьогодні не можу порахувати, скільки було виходів 1-0, особливо в наших нападаючих, які реалізацію мали до 30-40% раніше, а зараз ми з 6-7 виходів нуль. І як так важко зачепитися. До того ж, крім своїх атак, потрібно було працювати і в захисті. Запоріжці вміло працювали другим номером і не лишали Пітулю без роботи. У підсумку свої перші три очки у екстралізі здобуває АРПІ, а енергетики продовжують серію поразок. Я думаю, що нас повинно десь прорвати, потрібна перемога, щоб повідчули впевненість з нас. Вже така-то четверта гра програш, якщо рахувати Кубок Ліги. Треба перемога, щоб хлопці відчули всі впевненість. Нагода її відчути буде у неділю на виїзді проти Житомирського НБФНБУ. А от найближча домашня гра львів'ян відбудеться 13 жовтня із Хмельницьким Соколом. Алла Васьковська, Григорій Сюськін, «Правда тут».